У рамках творчого проєкту «Фортепіаний абонемент» і сольним концертом у залі філармонійного центру виступив чернігівський піаніст Денис Жданов. На цю зустріч як музикант, так і глядачі чекали не один рік. Участь у міжнародних конкурсах, фестивалях та гастролі не дозволяють Денису частіше бувати в рідному місті. Тим паче, що другою домівкою для нього став Люцерн. Захотілося пограти в Україні, тому що я вже давно не виступав тут. Так. Кілька років, мабуть. І, мабуть, якась ностальгія теж має місце. І я просто запитав кількох організаторів в Україні, чи вони були б зацікавлені запросити мене. І тому в мене буде цієї зими в мене буде десь 7 концертів. 20 років тому на прохання директора музичної школи номер 1 Ольги Астаф'євої 9-річного Дениса до свого класу взяла педагог Валентина Данилова. До нас прийшов хлопчина з чудовими глазами, дуже розумними, глибокими, з якимось таким глибоким змістом був погляд. І я дійсно підійшла до Валентини Володимирівни Данилової і просила її взяти до свого класу. Ну, на інтуїтивному рівні відчутила могутній потенціал цього хлопця. Починаючи з регіональних конкурсів юних піаністів, Денис Жданов дійшов до перемог на міжнародних конкурсах в Польщі, Іспанії, Італії, Фінляндії. Виступав сольно та з оркестрами в Україні, Грузії, Європі, Китаї та Південній Африці. Записав за кордоном 2 компакт-диски. Він одразу пішов по цій дорозі настільки з таким увлеченням, з таким каким-то самозабвенням. Звісно, в цьому допомагали дуже батьки, але от це йому потрібно було. Це його сущність. Він намагався себе вже з дитинства виразити в музиці. Сольний концерт Денис Жданов зіграв напередодні свого дня народження. У його виконанні чернігівці почули твори композиторів-класиків Гайдна, Брамса, Паганіні, Шумана та сучасного угорського композитора Лігетті.